Зараз в цих парниках болото по коліна, а ще позавчора селяни планували висаджувати тут капусту. Місцеві поля вода залила у неділю зранку. Та хата перша, там всі теплиці, буквально всі теплиці. Ці три теплиці, що не засажені ще. А так і всі кругом все засажено, і там ті теж теплиці, все потоплено. Все, капуста посажена і все потоплено. Вся капуста в воді. Підготовлений до посадки ґрунт перетворився на суцільну багнюку. Без гумових чобіт в теплицю не зайти. Дивіться, що вона робила в ангарах. Вода прямо тут і став. А вже все готово було до посадки. Даже винесло ґрунти з теплиці. Ми вже хотіли садити, а вода прийшла і не знав, коли будемо садити. Все мокро є, глину понесло. Що будемо робити, не знав коли. Довго треба буде, бо все осух. Майже 90% місцевого населення тут займаються овочівництвом. Та в останні місяці погода до фермерів не надто прихильна, бідкаються люди. Прошлого року теж була вода, але невеличка була вода, така з землі підійшла. Ну, а тепер вже це другий раз. Як земля дуже много вологи в ній, то капуста теж не любить дуже сильну вологу. Капуста любить до норми, нормальна б була земля. Ну, скоро садити її не може буде, а може і взагалі не може буде. Як піде дощ, так може бути залити назад. Може, взагалі теплиці можуть бути не гожі ні на що. Одна з причин, чому вода пішла на поля, на думку голови села, зруйнована дамба. Після сильних злив ріка Боржава піднімається, тож цілком можливо, селяни, які живуть біля її берегів, навмисно руйнують берегоукріплення, аби убезпечити власні обійстя. В неділю зранку вода пішла на угіддя сільськогосподарські, де не мала би бути. Ми розуміємо, що у зв'язку з тим, що дамба, яка відокремлює нас від річки Боржава, або жителями сусідніх сіл Боржавське і Вільхівка була порушена, і в результаті того вода пішла на сільськогосподарські угіддя. Вони, я думаю, що самовільно, у зв'язку з тим, що вода піднімається, йде до їхніх будинків. Можливо, рішили на даний час, дамба не обстежена. Сьогодні чекаємо представників водного господарства разом з ними обстежити дамбу і зробити висновок, чи вона зруйнована, чи вода пішла через дамбу. Тому що у грудні, коли був паводок, вода йшла поверх дамби. Аби земля висохла, потрібно кілька тижнів. Лише тоді можна буде знову проводити посадку ранніх овочів. Тож цього року, вочевидь, рання капуста потрапить на столи закарпатців не так швидко, як зазвичай.